саме найскладніше відпустити її від себе, просто серце розривається. Ну, раді її безпеки. Це Вікторія. Вона прийшла проводжати свою доньку Валерію до Німеччини. Дівчинка – капітан жіночої команди з Дюшор Полісся і разом з іншими юними футболістами їде у безпечне місце. Ну, в Германії спокійніше, так як тут ведуться бойові дії. І там є тренування. А Анна вирушає разом із сином. Жінка каже, перш за все їде заради своєї дитини. Оборвалось все. І в першу чергу, звісно, для їх безпеки, і второе, то щоб вони хоч чуть-чуть прийшли в себе і вернулись до той житті, яку ми жили до війни. Тому ми дуже благодарні, що так все вийшло, і що ми їдемо і даємо дітям своїм ту життя, яка була у них раніше до війни. Футболіст Кирилл також їде з мамою Наталею до Німеччини. Хлопчик каже, думає, там буде спокійніше. Як вам сказати? Ну, там було багато взривів, і було чути, і вся хата дрожала, і було страшно. А Єгор і Вадим вже хочуть грати у футбол в Німеччині. Хочеться виїхати з Житомира, хочеться грати в футбол в Германії. Може, чогось там научимося нового. Ну, те ж саме, що Єгор. З дітьми поїхали і їхні тренери. Директор з Дюшор Полісся Володимир Дорошенко розповідає, це перша така відправка цілої групи футболістів з батьками. Я звернувся до своїх друзів у Берліні, це мої футбольні друзі, і вони мені повідомили, що Берлін повністю зайнятий, варіантів не буде, але знайшли людину з Франкфурта, яка працює у Федерації футболу міста Франкфурт, і вона допомогла нам, і ось ця поїздка відбулася. Ну, надіюся, що все пройде гарно. Цим автобусом поїхала 31 людина, 19 футболістів, їхні батьки і тренери. То у футбольній школі сподіваються відправити ще одну групу гравців. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.